Кирилові 7 років. Хлопчик він розумний, любить малювати, грати у м'яча. Улюблений герой фільму у нього Зорро – благородний і щирий лицар. Таким, мабуть, і бачить себе в житті Кирило. Але для того, щоб хлопчик дійсно зміг в майбутньому стати тим, ким захоче, а передусім хорошою і доброю людиною, зараз йому потрібні дорослі, які стануть для Кирила опорою в житті. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми продовжимо розмову про те, як правильно обрати для своєї дитини безпечний оздоровчий заклад або табір відпочинку. Кирюш, а можеш розказати, який у тебе характер? Нормальний. А що значить нормальний? Сам не знаю. Не знаєш? Ну давай вместе, да? Давай вместе твой характер придумывает, скажем так. Вот я тебя буду спрашивать, ты мне будешь отвечать, так это или нет. Ты веселый? Да. Ты отзывчивый? Да. А как ты думаешь, ты хороший товарищ? Да. А друзей у тебя много? Да. Так, это что очень коротко? Это сколько? Там, я не знаю, я там не пересчитывала. Ага. То есть, в принципе, у тебя со всеми хорошие отношения, да? Вот. А чем ты любишь заниматься? Рисовать, мяч играть. А любишь ли ты животных? Да. А каких именно? Или всех? Всех. Вот как ты относишься к собакам, кошкам? Нормально. Не боишься собак? Нет, если они... Не кусаются и не породистые. А кем бы ты хотел стать? Не знаю. Еще не придумал. А есть какая-то профессия, которая тебе нравится? Нет еще. Нет? Ну, например, водитель большой красивой машины. Лимузина? Ну да, лимузина, допустим. Да. Интересно? А путешествовать? Не очень. Почему? Не люблю я. Ты домашний, да? Ты любишь больше дома быть? Да. Есть у тебя мечта? Нет. Еще нет. Хорошо. Не мечта, а, допустим, какое-то большое желание. Вот чего бы тебе хотелось? Не знаю. Ну, допустим, хорошо учиться в школе. Хорошее желание? Да. Жить в семье. Хорошее желание? Да. Хотел бы жить в семье? Да. А какая это будет семья? Вот какой ты ее себе представляешь? Хорошей. А что такое хорошая семья? Добрая. Я еще знаю, что ты стихи знаешь. Да. Да? Рассказать? Довконоса одиниця, низко кілку має, завжди персою стояти, у рожку база. Наче лебедиця по морю пливе, двійко довго сика, або просто два. Є такі випадки, трапляються, що там безкоштовний відпочинок, і це дуже заманчиво, і хотілося би. Але подумайте, шановні батьки, шановні дорослі люди, подумайте, будь ласка, чи зможе ваша дитина, особисто ваша дитина, бути в тих умовах. Щоб не вийшло, як у відомому прислів'ї, благими наміреннями устелена дорога в ад, щоб так не було. І так, можливо, інколи ми повинні собі признатися, що моя дитина не може бути в певних умовах. Більше того, якщо є
захворювання у дитини, серйозні захворювання, і вони потребують серйозної уваги. Я думаю, такі діти відпочивають повинні тільки з батьками. Обов'язково під контролем, обов'язково. Або ж в якому спеціалізованому закладі. Або спеціалізований заклад – це теж заклад, який має і виховний характер. Якщо брати лікувально-оздоровчі якісь заклади. Ну, якщо заклади, по профілю. По профілю, так. Треба батькам обов'язково наводити всі справки. І по профілю, але дуже важливо дозвілля. Я хочу звернути на це увагу батьків. Як організовано дозвілля дітей в будь-якому хоч профільному оздоровчо-лікувальному закладі, хоч просто в закладі обов'язково дозвілля дітей. Вночі хто з персоналу перебуває з дітьми вночі? Обов'язково. Обов'язково кваліфікація персоналу повинна цікавити батьків. Я знаю, що зі мною можуть посперечатися люди, є молоді дівчата, які студенти, які цікавляться, знають і вміють, і не хочу нікого образити, але правда, що від роботи цих студентів багато користі, але треба цим цікавитися обов'язково, щоб не було ніякого горя і лиха, яке може прийти до нас. Тому неважливо, в якому саме закладі, в якому профілі. Важливо те, хто буде поруч з дитиною, чим діти будуть займатися, тому що вільного часу буде багато, як буде проходити всі ті, я не знаю, як сказати, лікувальні заходи там, чи відпочинок, як буде проходити дітей. І крім того, якими особливими рисами характеру розвитку і здоров'я дитини, це особисто вашої дитини, яка буде їхати. Тоді буде тільки успіх. Напевно, потрібно ще поїхати з дитиною. Якщо це група, то відправили, але все ж таки є батьківські дні, вони є у кожному закладі. Це обов'язково. І хоча б один раз туди потрібно дістатися для того, щоб подивитися, дійсно своїми очами. Я вважаю, що батькам необхідно. Можливо, і буде накладно там батькові або матері весь час, але те, що хтось із родичів повинен поїхати, це обов'язково. Зв'язок з дитиною повинен бути в телефонному режимі, в залежності від того, які умови будуть адміністрації. Я не думаю, що на сьогодні адміністрація буде абсолютно завжди забороняти там розмовляти по мобільному телефону. Правильно, мобільний телефон може стати джерелом конфлікту і якоїсь негативної ситуації, яка може там виникнути. Так, дитина може і не бігати там на гральній площадці з телефоном. Справа в тому, що це, скажімо так, це необхідна річ, вона дорога і необхідна для того, щоб мати зв'язок з дитиною. Певний час, можливо, ці телефони перебувати у вихователів цього закладу, але там вечірній час, якийсь там час, коли дитина буде спілкуватися з батьками. Обов'язково, щоб був зв'язок. І обов'язково батькам не просто повинно цікавити, мене все прекрасно, чудово. А я думаю, що якщо ми знаємо хорошо свою дитину, ми навіть по голосу відчуємо, що там все хорошо, а якщо все хорошо, прям занадто, і це дуже цікаво, що ж там так нас задовольняє, що ми не хочемо їхати додому. Це треба поцікавитися. Я думаю, що якщо правильно організоване дозвілля у дітей, то в такому оздоровчому таборі, то я думаю, це принесе користь всім. Але треба і знати, з ким ти дружиш, і нехай діти розкажуть. І можливо, якщо ви приїдете провідати свою дитину, нехай вони покажуть, з ким вони дружать. І підтримувати з вихователем також можна зв'язок. Обов'язково. Взяти номер телефону, або ж там директора, або ж заступника з виховної роботи, щоб обов'язково. Домовленість – це один із пунктів, коли ми дізнаємося про умови утримання наших дітей, один із пунктів, який батьки задають, а можна я вам зателефоную? Наприклад, у нас телефонні розмови з дітьми заборонено з певних причин. Ми ж не оздоровчий табір, не оздоровчий заклад, тому у нас з певних причин. Але якщо родичі кажуть, можна я вам зателефоную, з ким я можу поговорити, тому що я не можу приїхати, ми беремо номери телефонів і говоримо, якщо у нас виникне ситуація, ми вам обов'язково зателефонуємо. Це не значить, що ми будемо телефонувати, коли дитина там вже помирає, а є інші моменти. Якщо вам керівники закладу говорять про те, що такий зв'язок можливий, при яких умовах він буде, то я думаю, ви спокійно себе. І ви саме найголовніше, коли ви відправляєте дитину, ви повинні вірити в
те, що вам говорили, і це все правда, і це так буде. Якщо у вас немає такого довір'я, і, шановні батьки, вас це, скажімо так, бентежить десь в душі, краще не відправляйте дитину. Краще не відправляйте, які б умови там не були, і безкоштовно, і все, що завгодно. Тому що, якщо ви не будете вірити, то не факт, що щось не трапиться, дійсно, скажімо так, і дійсно все буде добре. Для того, щоб ми не ображалися в кінці, для того, щоб ми не ображалися на один одного, для того, щоб ми не говорили, чому ви нас не попередили, все передбачити неможливо, для того, щоб не звинувачувати нікого, я думаю, що треба самим прийняти правильне рішення. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, і ви не отримали відповіді на всі свої питання, і ви приїхали, і вас все рівно ви поїхали з якимись сумнівами, скажімо так, то краще заберіть свою дитину і тримайте її вдома, організовуйте відпочинок в межах того населеного пункту, де ви проживаєте. Дякую, Світлана Миколаївна. Шановні друзі, дійсно потрібно довіряти своїй, скажімо так, інтуїції, тому що краще за батька чи матері ніхто не знає дитину і ніхто не може спрогнозувати, в яких умовах їй буде краще. Тому будьте дуже уважними до того, що вам кажуть, до того, що вам пропонують, і завжди робіть так, як буде краще саме вашій дитині. Я бажаю вам цього, і тоді у вашій родині, у наших родинах все буде добре. І я прощаюся з вами до наступної зустрічі через тиждень у нашій програмі «Шукаю батьків».